безпеки. Біля вас десь ракета гепнула, ні? Заходіт. Значить, було то так. Два орка залізло до мене до хати. І зачали красти все, що попало. Шкарпетки, труси. А в мене вже місяць як пралка не робить. Я кажу, хлопці, то все брудне. А вони кажуть, зато фірміне є. Одним словом, забрали і стиралку поламану, і труси. А з цінного щось забрали? Ну, в шуфляді з шкарпетками були заховані 30 тисяч євро, але вони не взяли ні одного, бо сказали, що перший раз такої видять, і це, мабуть, щось сувенірне. Після того, як вони з накраденим збирались виїхати, то вже туди ж ракета влупила по них, так? Ну, судячи з того, що показує прибор, то вони ще чилили в будинок. Але виходячи з того, що показує практика, то вони таки гепнули по собі. Менше з тим, дзвонила мені шведка, казала, бо ми срочно їхали в штаб, бо там є один дохлий окупант. Треба зробити йому розтин, аби зрозуміти, що в них в головах. Вата? Ну а що там ще може бути? Дай Бог, але чуйка в мене погана. Не думаю, що щось нове, крім вати, ви там здибите, але вказівка з міністерства була зробити розтин, аби ви подивилися, пощупали, і дали міністерству пояснення, на хуляри вони крадуть ті труси, і що в них там в тій голові. Чесно, я ся не здивую, як там в тій голові хуй помаленьке. Ви там франківську щітки, астряки? Ти багато виділа таких, як я, франківську? Та я виділа, що ти особливий. Якщо хочеш, то можу чпекнути тебе після розтину. Добре. Подивись, йому вухо щеплюром причепили в їхньому воєнному госпіталю. Йоперасите, я казав вам? Ми готові показати вам, що там значить декомунізація. Маленький хуба. Як ти заліз прямо в голову? Через центральне телевидение. Я живу тут вже много років. То виходить, що він ще і срає теж їм в голову. Тепер я поняв, чого окупанти крали труси. Бо його труси всі засрані, як і голови окупантів. А останнє время я стався без трусов. Крим наш. По-моєму, йому потроха вже приходить гайка. Не слышиться музика. По-моєму, це концерт Кобзона.